Файно, дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, дзвіночок та залишити коментар. Переговори за участю українських військових. Патрушев підписує договір, Китай отримує Сибір, Україна отримує ядерну зброю. Ситуація навколо війни в Україні набуває нових несподіваних обертів. Згідно з останніми повідомленнями, у телеграм-каналах з'явились дані про те, що в Москві тривають інтенсивні дипломатичні маневри, які можуть стати визначальними для майбутнього не тільки Росії та України, а й для глобальної політики. На тлі цих подій Путін може опинитися в ізоляції, а ключові ролі в управлінні Росією взяти на себе інші політичні фігури, зокрема Дмитро Патрушев, один із найближчих союзників президента. Згідно з інформацією з телеграм-каналів, після низки складних переговорів між США та Китаєм, що відбулися в останні дні, Патрушев, ймовірно, отримав від міжнародних гравців зелене світло для зміни влади в Росії. Як повідомляють джерела, Патрушев готовий стати тимчасовим керівником Росії, якщо підтвердиться інформація про смерть Володимира Путіна. У ході цих переговорів, як зазначають інсайдери, Патрушев буде змушений погодитись на серйозні поступки. Зокрема, він має намір організувати підписання договору, який передбачає, що Китай отримає контроль над Сибіром, а Росія остаточно втратить ці стратегічно важливі території. У відповідь, Китай відмовиться від своїх претензій на Тайвань, що стане важливою перемогою для США, які прагнуть стабільності в Азійському регіоні. Переговори, які змінять світ. Можливі переговори, в яких візьмуть участь українські генерали та політики, викликають особливий інтерес. Після того, як інформація про смерть Путіна буде підтверджена, за планом Патрушева відбудеться офіційне звернення до міжнародної спільноти. Очікується, що під час цих переговорів Україна може отримати певні гарантії безпеки, зокрема йдеться про можливість розвитку української ядерної програми. Інсайдери з Кремля повідомляють, що частина цієї домовленості буде спрямована на забезпечення Україною стратегічної ядерної зброї, подібної до того, якою володіє Ізраїль. Це стане важливою гарантією безпеки для українців, а також надасть країні додаткові козирі на міжнародній арені. Вже зараз, за словами експертів, в Україні активно вивчають можливість відновлення ядерного потенціалу, який був втрачений після підписання Будапештського меморандуму. Слід нового кілера і таємна смерть. Паралельно з дипломатичними зусиллями відбуваються і більш темні події. Однією з найбільш обговорюваних тем останнього часу є таємнича смерть вбивці Ірини Фаріон, яка, за словами деяких джерел, була ліквідована вночі після отримання другого траншу коштів за виконане завдання. Ці події підштовхують багатьох до роздумів про те, хто стоїть за цією смертю і чи є в цьому якийсь більший політичний контекст. Інсайдери стверджують, що замовник цього вбивства був близьким до вищих ешелонів влади в Росії, а сама ліквідація стала частиною більшої операції, спрямованої на усунення людей, що можуть бути причетні до дестабілізації ситуації в Україні. Більш того, є припущення, що смерть вбивці Фаріон може бути пов'язана з численними внутрішніми конфліктами серед російських еліт, які, здається, потрапили в пастку між інтересами зовнішніх сил і необхідністю зберігати контроль всередині країни. Розмова Трампа і Патрушева. Інтереси України і Росії. Особливу увагу привертають розмови, які в останні дні нібито відбулися між екс-президентом США Дональдом Трампом і Дмитром Патрушевим. За інформацією з телеграм-каналів, Трамп відзначив, що США мають стратегічний інтерес у зміцненні своєї позиції в Європі та Азії, і тому активно підтримують переговірний процес, що включає Китай та Росію. Зокрема, очікується, що США нададуть підтримку Патрушеву в обмін на виконання певних умов, зокрема на забезпечення стабільності в Східній Європі та виконання умов, які сприятимуть відновленню глобального мирного порядку. Патрушев, в свою чергу, може бути готовий до поступок. Договір, що передбачає поділ Сибіру з Китаєм, а також поступки з української ядерної зброї, можуть стати важливим етапом у цій глобальній грі. Підсумки. Що чекає на Україну? Україна, яка вже понад рік веде жорстоку боротьбу за свою незалежність, виглядає як одна з головних фігур на міжнародній арені. У разі підписання цих угод Україна не тільки отримає гарантії безпеки, але й збільшить свій вплив у глобальній політиці. Очевидно, що країна може отримати значну підтримку від США і Китаю, зокрема у військовій та економічній сферах, що дозволить стабілізувати ситуацію на сході Європи. Але це також може означати, що Україна буде змушена зробити непрості компроміси. Відновлення ядерного потенціалу, яке здавалось нереальним ще кілька років тому, може стати реальністю вже найближчим часом.
Водночас розвиток подій на міжнародній арені свідчить, що Україна залишатиметься важливим гравцем на політичній карті Європи, навіть у ситуаціях, коли здається, що її майбутнє під загрозою. Тим часом ситуація всередині Росії залишається нестабільною. Тривають внутрішні політичні інтриги, а Путін може стати частиною історії, якщо підтвердяться чутки про його смерть. У будь-якому випадку виглядає так, що найближчі місяці принесуть серйозні зміни в політичному ландшафті, і Україна, ймовірно, стане однією з ключових фігур у цьому процесі. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Файно, дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар.